Про спогади і головні досягнення Майдану говоритимемо сьогодні з Віталієм Титичем, адвокатом, співзасновником адвокатської дорадчої групи, захисником родин Небесної Сотні. Пане Віталію, я дякую, що завітали до нас в студію. Радий вас бачити. 10 років тому почалася Революція Гідності. Розкажіть, будь ласка, а як вона почалася для вас? 10 років тому почалася не революція, дефініція, а 10 років тому громадяни України, користуючись своїм невід'ємним основоположним конституційним правом на мирний протест, вийшли на вулиці столиці міста Києва, щоб висловити в мирний спосіб свою незгоду з діями влади. І, в принципі, відбулася наймасштабніша в Україні подія, ця демонстрація, на жаль, відео ми не побачили цього, ми бачимо вже події протистояння насильницької стадії, ту, яку називають в ЗМІ Революцією Гідності, але підкреслюю, сьогодні дуже важлива дата, саме в цей день громадяни України, як я сказав, продемонстрували свою рівень своєї цивілізації, рівень розуміння цінностей базових, європейських в першу чергу, і продемонстрували владі, що вони про них думають, і, відповідно, готувалися всі до наступних виборів для того, щоб цю владу змінити. Проте далі відбулося те, про що ви показували, і відбулося воно, на моє переконання, в силу тих обставин, які мають розслідуватися і розслідуються в кримінальних провадженнях. А в ті перші дні взагалі можна було уявити, що от мирне таке от волевиявлення, да, мирний протест може перерости в такі події? Ну, кожен оцінює по-своєму. Багато людей, понад там мільйон було на Майдані, на цій демонстрації, і кожен може оцінити, той, хто був там, багато років пройшло, кожен може оцінити так. На мою думку, це був абсолютно мирний прояв, і відбулось те, що відбулось, люди продемонстрували все це і розійшлись по домах, очікуючи подальших подій, розвитку. Очевидно, що нічого, те, що відбулося 30 листопада, а це катування студентів, епізод, як ми називаємо, на Майдані Незалежності, нічого не передвіщало цього і ніхто не очікував такої ситуації. Як на мене, це моє суб'єктивне судження і, скажімо так, з матеріалів кримінальних проваджень, тих свідків, з якими ми працювали, зокрема. Ви з перших днів приймали участь у мирному мітингу? Ну, безперечно, я киянин, безперечно, я мав своє відношення і до попередньої влади, і скористався своїм правом. Разом з всією сім'єю, з дитиною ми прийшли на Майдан, прийняли участь у цій демонстрації і закінчили таким чином участь у мирному протесті. В подальшому, як юрист з колегами, ми вже під час цих подій, які називають революцією, ми перебували, надавали юридичну, намагалися надавати певну юридичну допомогу, слідкували за цими подіями, в тому числі документували їх, що зараз і 10 років ці документування використовуємо, дає нам можливість як безпосереднім свідкам оцінювати обставини вчинення злочину. І це є важливим, я думаю. Ви займаєтесь справами родин Героїв Небесної Сотні. На якому зараз, на якій стадії взагалі от ці справи зараз? Адвокатське об'єднання, в якому я є, воно прийняло на себе представництво потерпілих за подіями на Майдані. Там не тільки родини загиблих, є по інших епізодах. Починаючи з 1 грудня, перший наш клієнт – це ваш колега, журналіст Заклєцький, який в групі журналістів зазнав нападу, брутального нападу, і це якраз перше наше провадження. В подальшому, так, дійсно, є по епізоду терористичного акту 20 лютого, я представляю троє сімей загиблих,
в конкретному процесі. Стадія, ми маємо мало часу для деталізації, але, нагадаю, завершився процес по судовий процес. Є вирок по п'ятьом особам, безпосереднім виконавцям і організаторам нижнього рівня цього терористичного акту. Троє з них переховуються в Російській Федерації, вони були передані в рамках так званого обміну. Двоє були перед судом. На жаль, той вирок і самі результати процесу, вони не задовольняють, м'яко кажучи, потерпілих. Вони не задовольняють, очевидно, обвинувачення. Зараз стадія, ми готуємо апеляційні скарги. Прокуратура вже подала апеляційну скаргу і будемо рухатися далі. Встановлення обставин, реально встановлення. Тут мова йде навіть не про покарання цих осіб, реальне чи номінально, оскільки більшість з них переховується в Російській Федерації. А мова йде про встановлення реальних обставин. І провадження 20 лютого по злочину, терористичному акту 20 лютого, воно, на нашу думку, найкраще, скажімо так, дає можливість уявити, що насправді відбувалося, причини цього, мету організаторів, замовників цих дій і безпосередньо дії виконавців осіб. Пане Віталію, ми зараз змушені перерватися на блок новинний. Ми про це продовжимо говорити далі. Наступна година.